Всім доброго дня. Деякий час тому я знімав відео про садок, який в основному складається з яблунь на середньорослих прищепах ММ-106. І сьогодні хочу показати вам декілька яблунь, які вирощені мною особисто, деякі навіть мною особисто нащіплені, які теж ростуть в основному на середньорослих прищепах, і деякі особливості. От давайте по порядку. Перша яблунька невеликої висоти, десь мені приблизно по груди майже. Молода яблунька, нащеплена мною особисто, ММ-106 підщепа. Це дуже смачне осіннє яблуко. Який сорт, я не знаю, але смачне. І був перший сигнальний врожай. Це яблуня має таку схильність, що вона не хоче рости як дерево, хоче рости як кущ. Але мені вдалося більш-менш її сформувати нормально. Перші 2 роки дерево дуже повільно росло. Я цю яблуню практично не доглядав в плані того, що тільки посадив, поливу не робив. Хотів би дивитися, як дерево все буде вести. Зробив висновок. На середньорослі підщепі потрібно поливати. Тут росте полуниця, крім цього, все ці бур'яни тут виповнюються, тобто більш-менш тут дерево нічого не заважає. Росте, на цей рік заклало дуже багато плодових утворень. Дерево. Думаю, цієї весни буде активно рости, але цієї весни я буду її більш-менш обрізати. Перший ярус буду робити ось тут. Оце буде перший ярус гілок. Це все знизу буде видалятись. У мене ось це ці плодові утворення я залишу. Наступна яблуня – це Фуджі. Мною особисто посаджена. Весною я зробив обрізку. Правда, трішечки виросло дерево не дуже, мені не подобається. В плані, зараз воно якось росте такою чашею. Тобто от раз, два, три повноцінні гілки. Скоріше за все, що весною прийдеться цю гілку підв'язувати вверх. Це буде центральний провідник, а ці будуть скелетні. Хоча вони ростуть якось під гострим кутом. Мені це не дуже подобається, але ну нехай. Я буду це розцінювати як дерево. Це буде, скоріше за все, маточне дерево. Я вирощу нормальне кілька дерев з нормальною короною, а це вже хай буде так, як є, аби це було Фуджі. Я Фуджі яблука люблю. Наступна яблуня – Флоріна. Це вже 100% Флоріна. Особисто мною нащеплена, особисто мною посаджена. Ну, всі дерева тут особисто посаджені. Ростуть в умовах ось такої ріллі. І плюс якась сільськогосподарська культура оточує яблуню в сезон. Без поливу поливати потрібно. Краще буде рости яблуня. З нею все нормально. Перший ярус трішки під гострішим кутом, от, наприклад, ця гілка росте, і ця трішечки, але в цілому все нормально. Ось тут трішки мені не подобається, тут є багато плодових утворень, тобто на цей сезон я ці гілки залишу, але на наступний вже, напевно, прийдеться їх видаляти, тому що я хочу робити щось а-ля струнке веретено. Ну, час покаже. Поки що з цією яблунькою все гуд. Наступна яблунька – це скіфське золото. Принаймні, таку яблуню я купував. Побачу, чи це скіфське, чи ні. Дуже смачне яблуко, зимовий сорт. Яблуня дуже добре себе показала, дуже добре росла. Правда, під час обробітку картоплі, горталась картопля, вибиралась, тут багато заломів гілок. Мені це геть не подобається, оці заломлені гілки. Це мінус великий. Практично в мене 2 гілки з першого ярусу можуть просто бути викреслені, тому що ну, не подобається мені це. На жаль, це не я то це поле обробляв, тому така проблема. Але в цілому дуже багато скелетних гілок майбутніх може бути. Тому ось так. Наступна яблуня – це в нас Флоріна. Ось таке деревце. Висота вже більше мого зросту. Дуже класно росте, без поливу практично, але один недолік, що перший ярус гілок заклався під гострим кутом. Я як не боровся, перевожу це все більш горизонтальну площину, але все рівно мені оці 2 гілки, мені не подобається, як вони тут ростуть. Я бачу, якісь ще з'явились рани, дуже схоже, як кіт зачепив і порвав. Таке буває. Ідеальний перший ярус гілок, це ось так, коли він відходить практично під
прямим кутом від основної гілки. Ось так, ось так, ось так. Мені це дуже подобається. Але це високо. Це десь висота на рівні пояса. А перший ярус гілок повинен бути десь на рівні колін. Тому це трішки зависоко. Ну, хоча побачимо. Ну, а тепер наступна серія з яблунь, які я, за якими я доглядаю регулярно. Перша яблуня, невідомий мені сорт, живець мені прислала людина з Диканьки, та сама Диканька, про яку писав Гоголь, вечори на хуторі біля Диканьки. Це дерево як пам'ять, і плюс людина сказала, що дуже смачні яблука. Не знаю, які ці яблука смачні чи ні, чекаю врожай, але, власне, що я з цим деревом робив? Перше, рихлення землі сапкою, видалення бур'янів і регулярний полив. Як результат, ось минулої весни було зроблено обрізку, і ось все це оце виросло за минулий сезон. Тобто, завдяки догляду на ММ-106, я сам щепив цю яблуню, дуже хороший ріст. Ще треба розуміти, що є різні сорти яблунь, є сильно рослі, є слабо рослі, тобто потужно ростуть, деякі не потужно ростуть, але все одно, якщо поливати на ММ-106, видаляти бур'яни, виходить дуже непогано. Як результат, ось яблунька. Ось наступна яблунька, сорт конфетне називається, це купив на плодорозсаднику. Ось обрізка минулої весни, за перший рік, ось погляньте, скільки виросло деревини. Теж видалення бур'янів і регулярний полив. Як результат, ось бачите, росте дерево нормально. Наступна яблуня, ось така, сорт Флоріна, нащеплена на ММ-106, мною особисто вона тут посаджена. Минулої весни трішки пошкодував, не зробив обрізку першого ярусу на потрібній висоті, тому прийдеться перерізати цієї весни, але яблуня росте, дала сигнальний врожай, Флоріна, дійсно яблука такі, як потрібно. І по догляду, тут я обкладаю дерева мульчею і регулярно поливаю. Як результат? Ну, регулярно поливаю, коли потрібно. Як результат? Ось, будь ласка, була зроблена обрізка. І ось звідси. І ось це виросло за минулий сезон. Ось тут. Центральний провідник я обрізав. Ось це виросло в цьому сезоні. Тобто, завдяки догляду і поливу підживленню, на ММ-106 дерево росте. Йду далі. Наступні яблуні. Це вже карлики. 4 яблуньки в мене на М9. Що я тут маю? Сорт мені невідомий. Дуже смачне яблуня. Яблуко. Дуже цікавий сорт. Тим, що він якось не росте. Не хоче дуже рости в формі дерева. Старається рости якимось кущем. Дає багато дуже таких дрібних пагонів, і як результат важко сформувати в деревом. Тому ну, мене таке трішки кострубати, але дуже врожайне, дуже смачне. В цьому році був непоганий врожай. Ось фотографії з врожаєм дуже хороші. Мені дуже подобається. Це яблуня росте. Далі наступна яблуня. Було записано в мене, живці я отримав як глостер, але це однозначно не глостер, це щось інше. Але знову ж таки, мульча, полив регулярний, підживлення на М9, дерево росте дуже добре, ось обрізка, і ось виросло в цьому сезоні. Нормально. Наступне дерево знову закладає бруньку, вже є, був сигнальний врожай, не той, правда, сорт, який я хотів, але. І знову ось таке яблуня, знову М9, знову карлик, росте. При поливі, при мульчуванні і при наявності опори без проблем все нормально. Всього можна зробити висновки наступні. А висновки в мене наступні. Я не можу сказати, що є якісь підщепи, які дуже хороші, а є такі підщепи, які дуже погані. Не можна так говорити, тому що кожна підщепа створена для виконання певних завдань. Наприклад, щоб ви зрозуміли, якщо вам потрібно поле обробляти, горати там і так далі, тому подібне, то ви повинні купити не автомобіль, а повинні купити трактор. Якщо у вас сім'я велика і вам потрібно купити якийсь автомобіль, ви не будете купувати Volkswagen Golf, тому що це малолітражний автомобіль, в ньому просто фізично не помістяться всі члени вашої сім'ї, вам потрібно купити, наприклад, якийсь мінівен. Або якщо ви
багато не заробляєте грошей, ви теж якби, не варто купувати Toyota Land Cruiser, тому що він дорогий і дорогий в обслуговуванні. Ви його просто фізично, точніше фінансово не потягнете. Ну і так далі, тому подібне. Так само з підщепами. Кожна підщепа створена для певних завдань. Наприклад, якщо у вас ділянка, ви хочете посадити там 3 яблуні, вам цього достатньо, ви особливо за ними не хочете доглядати, то ви можете садити на сіянцях дерево або щепити на сіянцеві. Вам прийдеться в перші там роки за деревом хоча б трішечки мінімально подоглядати, там, наприклад, підв'язати, зробити якусь формуючу обрізку. Можливо, прийдеться полити деколи. Але настане момент, там, з 3-4 року дерево може вже саме рости, і за ним можна, в принципі, навіть не доглядати, воно буде рости і давати регулярні плоди. Звісно, перші плоди ви побачите на сіянцях десь там на 4, 5, 6 рік після посадки. Ось, але з яблуні на сіянцях будете їсти яблука ви, ваші діти і ваші внуки теж можуть їсти, і навіть правнуки, все залежить від обставин. Навіть правнуки з ваших яблунь, посаджених вами, зможуть їсти плоди. І вони будуть автономні, їх не треба поливати, їх не треба навколо обробляти землю, там видаляти бур'яни, вони самі собі ростуть, все нормально. Інша ситуація з напівкарликами і карликами, тобто середньорослими підщепами і карликовими. Якщо у вас обмежена якась територія, вам потрібно якомога більше яблунь, різних сортів, наприклад, то ви можете використовувати середньорослі підщепи або карликові, тому що відстань між яблунями на сіянцях повинна бути десь 5 метрів хоча б, тому що це великі дерева, і вони будуть конкурувати, якщо ви посадите один біля одного там, на відстані 2 метри. Але якщо ви саджаєте карлики, то ви можете саджати дерева на відстані 1 метр один від одного. А якщо середньорослі підщепи, наприклад, то можна саджати 1,5-2 метри один від одного. Але карлики і середньорослі вимагають догляду. Наприклад, карлики потрібно поливати регулярно. Для них потрібні обов'язково опори, підживлювати, обрізати щорічно, спеціально обрізати, щоб вони максимально давали швидко плоди. Те саме стосується майже те саме середньорослих підщеп. Там опори не потрібно, але треба поливати, треба обрізати, треба формувати і так далі, тому подібне, підживлювати. Але на карликових врожай може бути вже на наступний рік, на середньорослих підщепах на наступний або на третій рік вже нормальний врожай, і яблука регулярно плодоносять, дають плоди, з цим якби проблем немає. Але є такі моменти. Тому не можна говорити, що от сіянці це супер, а інші це взагалі не потріб. Все залежить від того, які ви переслідуєте цілі. Або, наприклад, якщо бізнес. Якщо ви закладаєте сад на сіянцях, яблунях, то ви довго будете чекати врожаю і довго будете чекати віддачі. Наприклад, збір врожаю на карликових яблунях, це ви просто зі свого росту дерева зриваєте плоди, а на сіянцях прийдеться брати якісь ще пристрої, тому що яблука високо. Це теж моменти, це купа всяких нюансів, тому треба це враховувати і не слід говорити, що якісь підщепи супер, а якісь там взагалі не потріб. Є з підщеп середньорослих або карликових якісь невдалі, але якби це все якби особливості. Тому не потрібно робити категоричних висновків. Кожній підщепі є певні функції, певні можливості і певні задачі, які вона може виконувати або не виконувати. І на це треба враховувати і від цього вже відштовхуватися. Тому вважайте самі за потрібне, які вам потрібні яблуні, на яких підщепах, низькорослі, середньорослі або високорослі сіянці. Власне, ось таке в мене відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.